Чому новий процесор Snapdragon викликає стурбованість щодо приватності? Чи допоможуть подолати дефіцит китайської відеокарти, нова портативна консоль Razer та боротьба Valve з комуняками? Цього року легендарна серія Battlefield поцілила собі у коліно. Величезна купа багів, нецікаві режими та відсутність збалансованості зробили з новою Battlefield 2042 найжахливіше, що тільки могло статися. Основним конкурентом у неї завжди була Call of Duty. Боєць в аналогічній ваговій категорії, якому програвати не так соромно. Але програти симулятору фермера? Так, у рейтингу Steam по кількості гравців Battlefield 2042 програла черговій грі у серії Farming Simulator. Я нічого не маю проти симулятора фермера. Чудова річ, в попередню я сам грав, але подібна зміна пріоритетів гравців краще за все показує, як працює демократія. Тому що новий блокбастер від Electronic Arts набирав у перший тиждень приблизно 50 тисяч гравців, а Farming Simulator 22 аж 88. Насправді, це лише демонструє статистику ПК-геймерів і не враховує тих, хто сидить за приставками. Тож ситуація може бути трохи іншою. Але це привід для того, щоб всередині DICE і Electronic Arts замислилися над тим, що саме вони роблять не так. Після 16 років на посту виконавчий директор та співзасновник Twitter Джек Дорсі залишив свій пост, тому що вважає, що соцмережа вже достатньо доросла, щоб рухатися далі без допомоги батьків. З ім'ям Дорсі пов'язують насправді багато негативних речей, коли згадують про те, чим стала мережа Twitter та чим вона могла стати, якщо би не його впертість та переконання. Про це свідчить і те, що акції компанії після звільнення Дорсі зросли на 9%. Навряд чи це свідчить про популярність самого Дорсі. Раніше корпорація Allied Management, яка володіє часткою Twitter, вже намагалася позбутися Дорсі, мотивуючи це тим, що він приділяє недостатньо уваги соцмережі, зосередившись на власному проєкті під назвою Square, компанії, яка займається інтернет-платежами. Поки геймери по всьому світу шукають нові відеокарти за рекомендованими виробником цінами, китайська компанія InnoSilicon продемонструвала власні розробки. Це процесор Fantasy One і моделі відеокарт. Однопроцесорні та двопроцесорні. Якщо вірити даним, які надала компанія, нові відеокарти можуть забезпечити обчислювальну потужність до 5 терафлопсів, мати до 16 ГБ пам'яті GDDR6X і лише 128 біт шини. До цього моменту технологія пам'яті G6X була доступна лише Nvidia та Micron та застосовувалась у відеокартах сімейства Ampere. Але схоже, що китайці змогли досягти швидкості 19 гігабітів за секунду, тож зробили власну версію GDDR6X. Але далі найшла коса на камінь, тому що 128 біт для шини пам'яті – це замало для сучасної відеокарти. Тому продуктивність нових китайських відеокарт серії Type-A знаходяться на рівні GTX 1660. Зробити більш потужну версію Type-B вони змогли лише подвоївши кількість чіпів та пам'яті. Але обмеження бітності шини залишилось, тож двохпроцесорна версія може позмагатися максимум з RTX 2080. Але це вже результат, якщо враховувати те, що нові китайські карти підтримують більшість графічних API – Vulkan, OpenGL, OpenCL і, що найцікавіше, DirectX. Щоправда, версія DirectX не вказується. Тож, якщо ситуація з відеокартами не зміниться у найближчий час, китайські варіанти можуть стати єдиною можливістю придбати собі щось придатне для ігор за прийнятну ціну. Ви вірите в це? Пишіть у коментарях, що думаєте стосовно китайських відеокарт. Проте Nvidia теж збирається боротися з дефіцитом, але використовуючи свій власний, не дуже зрозумілий підхід. Нові драйвери для відеокарт Nvidia стали підтвердженням того, що компанія готує нову версію старої вже RTX 2060. Відрізнятися вона буде вдвічі більшою кількістю відеопам'яті, трохи більшою кількістю CUDA ядер та підвищеним TGP. Практично за всіма параметрами вона більш схожа на RTX 2060 Super, але шина пам'яті лише 192 біт. Тому, мабуть, карта отримали назву 2060 12 ГБ без приставки Super. Скоріш за все, нова карта стартує у продажу вже наступного тижня, інакше пояснити її появу в чейнлозі нових драйверів навряд чи можна. Офіційне підтвердження відбулося вже постфактум, після того, як усі побачили інфу про нову карту в описі драйверів. Наступного року Nvidia планує, ви не повірите, почати продавати нову серію відеокарт – 40-ву. Незважаючи на те, що більшість геймерів по всьому світу поки не може собі дозволити попереднє покоління – 30-те, Nvidia це не зупинить на шляху до збагачення. А для цього потрібно постійно виробляти нові, більш потужні відеокарти. Важко собі уявити, скільки будуть коштувати RTX 40-ї серії. Чутки свідчать про обчислювальну міць на рівні 64 терафлопсів. Для порівняння, сучасні консолі нового покоління мають лише 10-12. Щоправда, чутки свідчать про те, що топова RTX 4080 буде мати швидкодію на рівні 34 терафлопсів,
Проте куди ядер буде більш ніж 18 тисяч. 8700 було у RTX 3080, яку багато хто з нас досі не бачив. Разом з тим, Nvidia планує випустити і оновлені варіанти 30-ї серії, які отримують збільшену вдвічі кількість відеопам'яті. Наступна новина викликала у мене подив, але приємний подив. Компанія Valve, уважно слухайте, вимусила Східноєвропейську лігу по Dota 2 змінити логотип турніру «Епіцентр». Тому що він, слухайте, так, порушує український закон про декомунізацію. Можете промотати назад і прослухати ще раз. Хтось дуже розумний з організаторів турніру «Епіцентр» вирішив для логотипу використати дизайн піонерського значка радянських часів. Тільки замість вождя народів Леніна використав обличчя героя гри Пуджа. Навіть якщо б не було б ніякого закону про декомунізацію, дизайнера цього потворного логотипу треба було б відправити в ГУЛАГ. Вони там подаріли зовсім, зробили навіть купу мерча з цим логотипом. Але якщо подивитись, де саме знаходиться керівництво цього турніру, то питання зникають. Добре, що є Valve, яка примусила всю цю потворну дочину викинути на смітник. Нові флагманські смартфони більшості виробників будуть працювати на базі нового чіпу Qualcomm, який презентували цього тижня. І так, він отримав ту саму дивну назву, про яку розповідав минулого тижня. Snapdragon 8 Gen 1 стане більш швидким, з кращим процесором обробки зображень, можливостями штучного інтелекту, безпеки та підтримкою 5G. А його схема ядер взагалі може спантеличити будь-кого. Головним рушієм стане одне ядро Cortex-X2, яке працює на частоті 3 ГГц. Далі йдуть три продуктивних Cortex-A710 і ще 4 енергоефективних Cortex-A510. Техпроцес зменшився до 4 нанометрів, що дозволило отримати приріст швидкодії до 20% та зменшення енергоспоживання на 30%. Процесор обробки зображень отримав апгрейд до 18-бітної системи, що дозволить збільшити кількість даних і отримати більший динамічний діапазон при обробці фотографій. Також покращили знімання у темряві. Попередній чіп обробляв до 6 зображень в одному кадрі для отримання результату. Новий зможе робити 30 шотів для формування фінального кадру. Підсистема обробки відео не отримала власної назви, тож це просто нове покоління Adreno, яке обіцяє нам підвищення швидкодії на 30%, якщо порівнювати з попереднім 888. Але галас здійнявся щодо іншої можливості нового процесора Qualcomm. Це так званий Always-on ISP – процесор обробки зображення, який працює постійно. Це дозволить максимально швидко розблокувати смартфон за допомогою обличчя, тому що камера постійно вімкнена. І це дозволить смартфону вмикатись та розблокувати систему навіть без жодного натискання або підняття смартфону зі столу. Як тільки ваше обличчя потрапить у об'єктив камери, бам, смартфон розблокований. Це звучить досить кріпово, і мені здається, тут є важливий момент, який стосується приватності. Ми вже звикли до того, що смартфони постійно нас слухають, тож тепер доведеться звикнути ще й до того, що вони нас постійно знімають. Якщо у вас є довіра до Qualcomm, нема питань, тому що за межі процесора ця інформація виходити не буде. Тож виробники смартфонів не отримують цікаві відоси з вашого життя. Але питання приватності все ж таки виникають. Але найбільш цікавим виглядає ще одна розробка Qualcomm – новий чіп G3X, який компанія розробила для портативних консолей. Так, успіхи Nintendo не дають спокою Qualcomm, яка вирішила зайти на цей ринок і навіть знайшла першого помічника. Razer вже розробили на базі цього чіпа власну консоль, яка, щоправда, призначена не для геймерів, а для розробників. 6,5 дюймів, 120 Гц, вбудований контролер і величезна батарея ємністю 6000 мАч. Але це не офіційний анонс, а черговий витік слайдів, судячи з яких нова консоль буде підтримувати Xbox Game Cloud і навіть стрімінг з консолі та ПК. Різдвяні свята та Новий рік – найкращий час для випуску сувенірів. Одразу дві відомі компанії вирішили заробити трошки на цьому. Перша – Тесла Ілона Маска, який анонсував у Твіттері Cyber Whistle – кібер-свисток, виконаний у дизайні Cybertruck. Так, це просто свисток, який Маск пропонує придбати за $50. Так, я розумію, що після вогнеметів дивуватися вже не варто, але свисток. До речі, немає значення, що саме Ілон Маск продає. Свистки були розпродані практично миттєво. Куди більш цікаво виглядає вже CyberQuad. Дитячий квадроцикл, електричний, звісно, який планують продавати за ціною $2000. Стилістика вже знайома, дизайн дуже прикольний, і я б не відмовився від дорослої версії подібного апарату. Інша компанія, яка вирішила виправити фінансове становище за допомогою сувенірів, CD Projekt Red. Цікаво, що для цього вона використала бренд Cyberpunk, який у багато кого викликає лише негативні асоціації. Годинник T2077 зроблений з титану і має дизайн у стилі кіберпанк. Всередині кварцевий механізм з цифровим дисплеєм, захищеним мінеральним склом з сапфіровим покриттям. Це не смарт-годинник, в ньому немає прихованих функцій чи механізмів, він просто показує час і на цьому все.
І за цей годинник поляки просять 440 євро. Щоб зробити все ще дивніше, до годинника додали NFT – цифровий паспорт, який містить подяку від розробників та серійний номер екземпляру. Навіщо він потрібен у даному випадку – невідомо. Хто захоче продати і, що найважливіше, купити потім такий NFT без годинника – теж невідомо. Купа дивних рішень від CD Projekt Red. Поки що триває передзамовлення, годинники будуть доступні влітку наступного року, але передзамовлення не буде вічним. Хто встигне зараз, отримає годинник потім. У подальшому продаж зупинять, тому що це лімітоване видання. Наші новини не мають вбудованого NFT, їх можна переглядати будь-коли і будь-кому, абсолютно безкоштовно, тож чекаю вас наступної п'ятниці, щоб отримати чергову порцію цікавих новин. Зустрінемось!